Друзі, звичайно, я вітаю з виходом цієї прекрасної книги, дуже талановитої поезії, дивовижної поезії. Тому що коли читаєш поезію Лариси Петрової, весь час дивуєшся, як вона таке придумала, як вона зримувала все, як це талановито. І поезія виховуюча, і поезія дороговказуюча, талановита. Це правда і прекрасно. Вітаю з виходом чудової книги. Дмитро Чистяк переклав «Рушайте». Я спочатку заспіваю французькою мовою, а потім українською, щоб ви зрозуміли, про що я заспівала. Après nous apporter le prix, idiot de réveil dans la nuit, écoutez ta vie, toi ma vie, écoute la voix tes convives. Croyez-moi, le soeur nous écoute, c'est lui qui pourra tout prédire, c'est lui qui pourra nous instruire. Dans les âmes du printemps, pour que nous emporte les vents, si on les rayons l'uniment, cherchons les trésors dans les sillons. Croyez-moi, le soeur nous écoute, c'est lui qui pourra tout prédire, c'est lui qui pourra nous instruire. Коли вас розбудять вночі квітневі нестримні дощі, постукають в ванну вікно.